Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Держдура Аня Горольов, яка є відомою тим, що жорстко бухає, тим, що працює в Держдумі РФ каліброваним дебілом, розповідає, що Росія може завдати ядерного удару по Нідерландам, тому що, за його словами, 50-60% забезпечення вуглеводнім усієї Європи припадає на цю країну, пише Борислав Береза. Цікаво, хтось скаже цьому клоуну, що донька Путіна Марія Путіна живе в місті Ворсхотен на заході Нідерландів, бо в Кремлі цю пропозицію Горольова можуть розцінити як замах на доньку з царя. І згадають його дружбу з Пригожиним. Задобається виправдовуватися клоун, і це про рівень тої маячні, яку ці довбойоби проголошують з екранів телебачення. В той же час, після слів Горольова та Медведєва, фіксується переміщення ядерних боєголовок на аеродроми, звідки зазвичай злітають борти атакувати Україну. Понад 10 літаків готові виконати накази в разі його отримання. Росія застосує тактичну ядерну зброю проти України, відмовляє розвідка різних країн, Путін так хоче змусити капітулювати Україну. Про це пише екс-президент Грузії Михайло Саакашвілі у колонці для української правди. За його словами, нещодавно президент США Джо Байден зробив вкрай серйозну заяву щодо ймовірного застосування ядерної зброї. Я вважаю, що все, що Путін робить останніми місяцями, це і є підготовка до натискання червоної кнопки. Попри скептицизм, декого з приводу українського наступу у Москві знають точно, що за нинішніх можливостей ЗСУ їм точно не отримати 100-кілометрову ширину Азовського кордону, і рано чи пізно їхню брехню буде перервано, зазначає Саакашвілі. Він вважає, що ЗСУ знищать кримське місто та стоятимуть біля входу у півострів. Російське військо буде приречене, а у Кремлі розпочнеться розвал режиму. І ось, щоб не допустити цього, Путін планує вдарити тактичною ядерною зброєю по центру ухвалені рішень, тобто по центру Києва. Скоріше за все, це до цього буде розіграно якусь провокацію у Білорусі, щоб зобразити, що це Мінськ спонукав Москву діяти з метою захисту союзника, спрогнозує Саакашвілі. Екс-президент Грузії не виключає, що Путін може наказати вдарити тактичною ядерною зброєю по найбільшому логістичному центру у польському Жешові. Пропускаю, що якщо йтиметься про 2-3 ядерні снаряди, то НАТО обмежиться концентраційним реагуванням, додав він. Також Саакашвілі зазначив, що президент РФ Володимир Путін своїм рішенням щодо відновлення авіасполучення і скасування візового режиму готує основу для введення армії у Тбілісі. Ніхто в Грузії не знає Путіна краще за мене. Цим кроком він ніби намагається домогтися добробуту для громадян Грузії, а насправді готує свою армію для вторгнення у Тбілісі. Йдеться у дописі екс-президента Грузії. Саакашвілі також додав, що Путін і досі не може пробачити Грузію за події 2008 року, коли йому не вдалося це зробити. Путінський режим відрепетирував застосування Росією тактичної ядерної зброї на ранній стадії конфлікту з великою світовою державою, свідчать секретні військові документи. Як пише Financial Times, експерти, які переглядають ці файли, описали поріг застосування ядерної зброї, який насправді нижче, ніж будь-коли публічно визнавала Росія. Ми вперше бачимо, що подібні документи публікують у відкритому доступі. Вони показують, що оперативний поріг застосування ядерної зброї досить низький, якщо бажаний результат не може бути досягнутий звичайними засобами, заявив директор російського євразійського центру Карнегі у Берліні Олександр Габуєв. Зазначається, що російські військові файли, які просочилися у відкритий доступ, які просочилися і включають сценарії з підготовки РФ до вторгнення Китаю, загалом у мережу витекло 29 секретних документів, складених у період з 2008 по 2014 рік. Хоча деякі файли датуються 10-ма і більше роками, експерти стверджують, що вони, як і раніше, актуальні для сучасної російської військової доктрини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!